В Одесі 14 година. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ігор Буренко. Вітаю. Вся країна сьогодні відзначає День Соборності. В Одесі відбулося традиційне покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Всіх призиваю к тому, щоб наші добрі, дружеські отношения між людьми різних віросповіданий, різних конфесій, різних взглядів на життя, різних культур завжди нас всіх об'єднали під нашим флагом, флагом незалежної України, флагом свободної України. Всіх з праздником. На час проведення заходу частково перекрили вулицю Маразліївську. Нагадаю, це свято в нашій країні відзначають щорічно 22 січня. Саме в цей день у 1919 році проголосили акт воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу. Одесити вийшли на мітинг проти незаконної забудови міста. Приблизно 30 учасників акції перекрили дорогу на 10-й станції Великого Фонтану. У такий спосіб вони хочуть привернути увагу влади міста до проблеми. Люди виступають проти будівництва багатоповерхівки за адресою Фонтанська дорога 121. Борються з забудовником вже 2 роки. За словами мітингувальників, в документах йшлося про реконструкцію будівель. На ділі ж тут планують звести нову багатоповерхівку з паркінгом. Вони через Одеську міську раду в серпні місяці поміняли цільове призначення, і Державна архітектурно-будівельна інспекція їм видала дозвіл на будівництво. Виданий дозвіл на реконструкцію нежитлових приміщень. Що це означає? Що якщо нежитлове приміщення, то хоча б одна із несучих стін повинна була б зберігатися на території. У нас тріщини є, і тепер почалося трясіння. От жильці, які живуть в першій парадній, вони кажуть, що они кушали, сидели за столом, и стол подпрыгнул, когда они начали сваи забивать. Но это нормально. Мітинг прийшли підтримати і жителі будинків на 13-й станції Великого Фонтану. Там також йде забудова, і люди бояться, що схили біля узбережжя такого навантаження не витримають. Житловий комплекс «Золотий берег» не арештовуватимуть. Таке рішення ухвалили сьогодні у Приморському районному суді Одеси. Нагадаю, ЖК «Золотий берег» почали будувати ще у 2006 році. Проте ані квартир, ані своїх грошей назад інвестори досі не отримали. Вкладники двічі ініціювали арешт об'єкта через Приморський райсуд Одеси. Але це рішення оскаржила компанія «Одеком Девелопмент». І у 2015 році зайняла перший поверх одного з будинків комплексу. Офіційно замовником будівництва залишається компанія «Добробут», однак у 18-му недобудову «Золотий берег» передали кооперативу «Морський 1» і перейменували на ЖК «Аквамарин». Ми, як пострадавші інвестори, намагаємося наложити арест при допомозі прокуратури і служби безпеки на наші недостроєні квартири, для того, щоб в будущому могли як-то отримати наші діти, я вже не говорю там ми, наші діти, щоб могли отримати ті квартири, які незаконно захватило «Морський 1», називається такий кооператив, небезвісний, опять же, при допомозі наших місцевих властей. До літа планують завершити реставрацію будинків на Гоголя 5, 5, 7 та 9. Якщо, звичайно, посприяє погода, йдеться про будинок з атлантами та прилеглий до нього дохідний будинок Шемякіна, в якому жив видатний учений Володимир Філатов. Там же відреставрували фасад, мансарди, дах, встановили блискавкозахист та вогнебіозахист. Планують також прибрати кабелі з фасадів. На роботу пішло більше ніж 20 мільйонів гривень. В даний момент з 90% і більше навіть робот завершений. Також зроблена велика робота заміни і реставрації ліпного декору, який був у дуже плачевному стані. К сожалению, цей ліпний декор має определенний, мабуть, срок експлуатації. Сьогодні применені матеріали, согласно проектним документаціям. Ну, я думаю, що при хороших погодних умовах максимально ускореним темпом будуть роботи завершені.
Найскладнішим виявилося переконати деяких мешканців перенести кондиціонери з фасадів. Також залишились поки й балкони з вагонки. Роботи проводились, ну, 70% успішно, а 30%, ну, не змогли. Ще є в нашому домі такі жильці, які привикли всьому плохому, привикли всього на хаустрою. Ну і я нагадаю, роботи в прибуткових будинках Фальцфейна і Шемякіна почали в серпні минулого року, а от щодо реставрації сумнозвісного сусіднього будинку Гоголя посадовці поки що конкретної інформації не надають, зв'язку з власниками будівлі немає, бо вони мешкають наразі не в Україні. Ну і поки це вся інформація, більше новин дивіться вже в наступному випуску. Ну а далі ефір 7-го продовжить моя колега Тетяна Милинка. Не примикайтесь, побачимося з вами на 7-му.